9 учасників знайомляться з психологиною Тетяною. Слухачі по черзі описують свої риси характеру. Присутні – чоловіки та жінки різного віку. Курс універсальний, говорить Тетяна. Обов'язково практичні поради для себе, для іншого. І є така вже традиційна порада, коли ми в літаку щось трапляється, спочатку ми масочку надягаємо на себе, а потім вже на сусіда чи на дитину. Так і тут. Треба розуміти, як допомогти собі, і треба потім вже розуміти, як допомагати іншій людині. Визначившись з поняттям стресу та варіантами його прояву, група виконує першу рухому вправу. Її назвали «телігульський дощ». В кожного з присутніх своя мотивація відвідування подібних заходів. Павло на такому тренінгу вперше. Допомагає і спілкування з людьми, які, в принципі, налаштовані на те, щоб трошки розібратися, що таке стрес, і трошки розібратися в собі. Групу розділяють. Наступне завдання – виписати способи боротьби зі стресом. Впоравшись, учасники по черзі озвучують те, що написали. Серед присутніх – Вероніка. Жінка також вперше на подібному заході. Бо зараз дуже важко в кожній родині, навіть не в і не в тій, які є військові. У мене в родині чоловік військовий, тому нам все це загострено і нам важко. Нам потрібна допомога. Представниця Центру готовності цивільних від фонду Сергія Притули розповідає про цю ініціативу. Ми збираємо донати для наших хлопців, що дає можливість нам хоч щось придбати для хлопців. По-друге, так як у нас в країні зараз іде війна, і ми навчаємо цивільне населення не тільки військовим, військовій підготовці, також надаємо психологічну допомогу, тому що зараз всім важко, та медичне направлення в нас. Сума донату вільна. Задонатити можна перед, під час або після заходу, розповіла Ольга. Тренінг тривав 4 години. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.